Доступне навчання. Школярам однієї з сільських шкіл на Верховинщині нема чим добиратись на уроки. Навчально-виховний комплекс у селі Кривопілля приймає до себе майже 200 дітей із 3 сіл. А от автобус, яким їх довозили на навчання, запевняють самі вихованці, був у поганому стані. Було дуже важко, тому що шкільний дуже часто ламався. Ну, їм дуже важко добиратися до школи. Він дуже старий, маленький був, ну, був незручний. Кривопільський НВК об'єднує в собі школу та дитячий садок. Директор закладу Лілія Стефурак каже, старенький транспорт, який був у їхньому розпорядженні, міг стояти на ремонті по кілька тижнів, а довозу потребує більше сотні учнів та педагогів. Протяжність у нас села дуже велика, 20 кілометрів, і тому довозити діточок треба було дуже багато. Автобус був дуже старий у нас, він мав 16 років і у ньому 14 посадочних місць, при тому, що підвозилося 92 дитини. Плюс до того підвозяться педагоги. Вирішенням проблеми зі шкільним автобусом, каже сільський голова Юрій Стефурак, почали займатися давно. Збирали підписи та надсилали звернення до обласних чиновників. Навіть особисто спілкувалися з міністром освіти та науки України. Коли приїжджала Лілія Гриневич у Криворівні, ви, може, пам'ятаєте, то вже з того часу ми почали звернення давати. І так і до Юрія Юрійовича звернулися, і в області були у ЗАВ, вже не пам'ятаю фамілію, ЗАВ відділу освіти по області. І ну, пройшло десь від нашого звернення скільки? Ну, місяців 7 від села. Їхні старання не були марними. Кривопільський НВК отримав новенький шкільний автобус. Більший, зручний та яскравий. З нагоди такої події в школі організували невеличкі дитячі концерти з піснями та колядками. Свято відвідав і народний депутат України Юрій Бабій, який особисто опікувався питанням нового автобусу. Каже, це стало можливим тільки завдяки надзвичайній активності громади села. Вони не сидять і не чекають, що їм впаде манна небесна. Вони вміють оформити правильний документ, вони вміють правильно звернутися до будь-кого. Вони не сидять на місці і не чекають, що за них хтось зробить роботу. Хотів би подякувати міністру освіти Лілії Гриневич, до якої я звернувся. Вона подала сигнал на область Олегу Гончаруку. Він також, ми з ним сіли, переглянули ресурси, які було можливо надали, і є результат. Проте на цьому громада села зупинятись не збирається. Наступним проектом стане будівництво шкільного спортивного залу. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.